Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами Білошицька Ольга та телепередача «Молоде ТВ». Книга – одне з найбільших див, створених людиною. З книги ми дізнаємося про минуле та сьогодення. Вона веде нас у захоплюючі подорожі до найпотаємніших куточків світу та людської душі. Як не можна жити без повітря, води та хліба, так не можна жити й без книги. Народна мудрість говорить: хліб годує тіло, а книга – розум. За ініціативи і на базі Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка пройшов всеукраїнський книжковий ярмарок. Усі, хто завітав сюди протягом 2 днів, мав можливість поспілкуватися з представниками видавництв та самими письменниками, а також придбати книжки. Ми ініціювали і проводимо перше. Ми усвідомлюємо те, що книга має своє життя. Ми хочемо, щоб вона жила. Українська книга красива, цікава. У нас сьогодні з часу і до 6 у нас буде ярмарка. Завтра вона продовжиться з 10 до 6 години. Місія нашого видавництва – видання книг для еволюції душі. Слово – це є Бог, ми пам'ятаємо, так? Слава нашому слову українському і слава нашій Україні. Ти мусиш створювати ту річ, яка йде. Мушу дозволяти собі целюлозу перетворювати, дерева, ну просто целюлозу, і щоб воно десь залежалося. Це мені перше особисто не цікаво і грішно. А сьогодні в гостях середня сестра, є ще старша із, Денислава Матіяша. Я не можу сказати, що є така книга, яку я порадила будь-кому. Це, ну, безвідповідально. Перефразуйте, так? Я свої книги будь-кому не пораджу. Я взагалі поняття не маю, кому її порадити. Це буде зовсім відвертою, чесно. Ну, людина прийшла, книга не купила, сподобалася, слава Богу. Не купила, не сподобалася чудеса інших способів. Тобто нікого ж не треба силу. Часто вони мене випереджали в моїх книжках. Тобто я відчуваю, що я пишу так, як я не живу. Тобто мені би хотілося досягнути до чогось такого, що в мене в книгах вдається, що в мене в книгах прописано. Для мене писання моїх книг таки є антидепресантом. І читання гарних книг є антидепресантом. Мене звати Аня. Я з Львівської майстерні шоколаду представляю видавництво «Старого Лева». В Житомирі іноді не можна знайти цікаву книжку, іноді не можна знайти книжку, яка б зацікавила не тільки обкладинкою, але й змістом. Слава Богу, в нас є вже як представництво цього видавництва в Львівській майстерні шоколаду і в Львівській кав'ярні «Брама», де можна придбати ці надзвичайно цікаві книжки українських авторів і не тільки. Цікаво, що вони видають також і зарубіжні книжки. Сердце не старело, а как бы тело, оно все-таки, как вам сказать, ну, это сосуд, а содержимое – это все-таки душа. И, наверное, об этом все мои книги, потому что о чем бы я ни писала, или это сказочка про гусеницу и змею, или это какая-то, может, притча про коробок и спичку, я все равно всегда пишу о душе. И мужчинам я говорю, для того, чтобы понять женщину, читайте жіночі книжки, тому що, може бути, тоді ви поймете, що нам треба. Якщо йдеться про серію про Н, то одна книжка займає близько 4 місяців, 4-5 місяців.
такий дуже цікавий виклик в плані співпраці двох мов. Як людина не може обійтися без книжки, так музикант не може прожити дня, щоб не взяти до рук музичного інструмента, не творити і не отримувати від цього насолоду. Вже втретє в Житомирі відбувся унікальний фестиваль духової музики «Сонячні кларнети». В цьому році на фестивалі звучав не лише його фаворит – кларнет, але й родич у великій родині духових інструментів – саксофон. Ці інструменти мають широкий спектр виразності та глибокий тембр і зазвичай є прикрасою будь-якого музичного колективу або оркестру. Але особлива їх краса – це сольне звучання. Багато композиторів минулого і сучасності створювали музику саме для кларнету та саксофону. Найвидатніші з цих творів звучали з 16 по 19 листопада в стінах Житомирського коледжу культури і мистецтв, у актовій залі Педагогічного університету імені Івана Франка, а також в обласному телецентрі за підтримки Житомирської обласної філармонії. В ці дні виступали талановиті музиканти, провідні музичні колективи з різних куточків світу. Адже нині фестиваль вийшов на міжнародний рівень. Запрошуємо вас, шановні глядачі, поринути у світ вишуканих мелодій. Доброго дня, шановні друзі! Доброго дня всім шанувальникам музичного мистецтва! Ми щиро раді вітати вас у нашому прекрасному та квітучому місті Житомирі на відкритті 5-го ювілейного всеукраїнського фестивалю інструментальної музики «Сонячні кларнети». До вітального слова запрошується голова оргкомітету фестивалю, заслужений працівник культури України, лауреат премії імені Івана Огієнка, володар найвищої нагороди області «Честь і слава Житомирщини», директор Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка Микола Петрович Покропивний. Дорогі мої колеги, дорогі друзі, дорогі наші гості. Людина, яка сьогодні вийде на цю сцену, мабуть, не буде без особливого хвилювання говорити. Нелегкий час ми переживаємо сьогодні. Але наш фестиваль залишився фестивалем добра, мистецтва і людяності. Тому дозвольте до вітального слова запросити заступника голови Житомирської обласної державної адміністрації Ярослава Миколайовича Лагуту. Хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом, тому що я глибоко переконаний, що цей фестиваль, це вже п'ятий фестиваль, це все ж таки свято. Це свято і для митців, це свято для учасників, і я переконаний, що свято для всіх житомирян. Thank you.
Сьогодні ви станете свідками відкриття пам'ятного знаку нашого фестивалю «Сонячні кларнети». Тож право здійснити цю почесну місію надано Валерію Михайловичу Алтухову та Володимиру Павловичу Скороходову під ваші гучні овації. Концерту щиро подякувати організаторам фестивалю за те, що вони запросили нас прийняти участь у цьому музичному дійстві на 5-й ювілейний міжнародний фестиваль «Сонячні кларнети» і дарувати вам хвилини музичної насолоди. Thank you.
глядачі, дорогі друзі, за ваші гучні оплески, щирі усмішки, взагалі за те, що сьогодні ви були разом з нами. Ми вам щиро дякуємо. З вами був Національний президентський оркестр, художній керівник, головний диригент, народний артист України, професор Анатолій Молотай. Диригент, заслужений діяч мистецтв України Сергій Золотарьов. Ми запросили вас на концерт квартету саксофоністів Національної філармонії України. На жаль, наш час вичерпано. З вами була команда «Молодого ТІВІ», її ведуча Білошицька Ольга. Гарних вихідних!